Сьогодні вже понеділок. У нас прекрасна сонячна погода. І у мене прекрасний помічник на столі. Вмостився. Довго я спостерігала, як він це робить. Це було дуже смішно. Не заважала йому. І думаю, що ж він буде робити? Невже йому буде тут зручно? Але він ще тут підспівує, да? Арчику. Що будеш робити? Вишивати чи в'язати? Дівчатка, вітаю вас на моєму каналі. Я розпочинаю знімати для вас нове відео. І на цьому тижні планую знімати щодня. Дуже сподіваюся, що в мене це вийде. Тож, буду дуже намагатися щодня щось вам цікаве показувати. Вечір понеділка. Сьогодні я активно просувала цей дизайн, і я просто в захваті. Мій помічник на місці. Все слідкує за якістю виконання хрестиків. Тож, що з хрестиками? Подивіться, як я вже добудувала будиночок цей. Вже в мене тут майже на метлі летить відьмочка. І полетіли кажани. Якщо чесно, я думала, що тут зовсім мало бекстічу, але трошки десь хвилин 40 я його робила, тому що тут всі вікна з бекстічем, гарбузики де-не-де я пропустила, добавила. Тож, будинок вже повністю я завершила вишивати. І далі буду продовжувати сьогодні. Залишилось мені зовсім трошки, тому на цьому тижні 100% буде фініш. Я дуже сильно хочу оформити його в один багет, цей дизайн. Але не розумію, чи потрібно в цьому році це робити. Можливо, вже в наступному році зроблю. А в цьому тільки зроблю натяжку на картон. І буду прикрашати цей дизайн просто на столі в мене може стояти, на рукодільному. Або на комоді. Ну, коротше, вже на наступні вихідні, мабуть, Хеллоуін, так? Не пам'ятаю, які числа це має бути, але останній тиждень жовтня і потрібно завершувати просто терміново. Класно виходить. При тому, що дуже цікаво вишивати теж цей дизайн. Такі дрібні тут детальки. І так вишиваєш, вишиваєш, наче небагато. Але будиночок такий, він не маленький, бачите? По зрівнянню з моєю рукою, то такий дизайн величенький. Але дуже щаслива, що я його в цьому році вишила. Дуже він класний. Вівторок, ранок, у мене величезна чашка з кавою, бо я дозволила вчора собі засидітися до другої ночі. Давно такого не було, але канікули, і я подумала, що я можу собі це дозволити. Тож сьогодні буде фініш сюжету до Хеллоуін. І я сподіваюся, що все заплановане на цьому тижні з рукодільного я встигну виконати. Ну що, поспішаю повідомити вам, що в мене нарешті є фініш цієї роботи. Я вже сижу декілька хвилин, милуюся нею, вона просто прикольна. І вже відрізала зайвий шматочок тканини, відрізала пивний картон і хочу натягнути основу на картон, щоб завтра зробити гарну зйомку цієї роботи. Ось така вийшла святкова краса. Казала вже, що, мабуть, в багет не буду в цьому році оформлювати. Тому на наступний рік залишу, але хочу натягнути, щоб гарні фото зробити і зняти відео. І сьогодні вже в мене є план завершити ще одну роботу. А якщо я завершу дві, то взагалі вівторок я звільнюся від осінніх процесів. І це мені надасть можливість
почати неймовірно новорічно-зимовий дизайн. Але ще перед цим я, мабуть, вишию декілька маленьких робіт від Фрузелок, це новинки. І вам обов'язково теж покажу, коли почну якийсь новий набір. Тож, щодо ще фініші на сьогодні, це я хочу завершити ось ще цей процес. Тут залишилося зовсім трошечки. Тут залишилося ось тут в кутку вишити мережевну серветку і ножнички. Я думаю, що я легко з цим впораюсь сьогодні. Буде ще один фініш. Також я склеїла відьмочку. Ось тут трошки видно, що вона склеєна. Але то нічого, так і буде. І мені тут залишилося пришити бісер і зробити багато бекстічу. І я теж планую це зробити сьогодні. Таким чином, в мене буде три фініші сьогодні, які я запланувала на цей тиждень. Але ще попереду три дні я зможу щось навишивати. Класно. Я настільки задоволена, що ці хвости, які мене мучили, я сьогодні закрию і зможу собі дозволити розпочати вже зимову казку. Дуже гарненько. Так нещодавно склеїла, наче вже тримається. Знайшла в себе момент кристал, ще є якісь там старі запаси. Вже, мені здається, вона і висохла. Ну, коротше, поки буду завершувати цей процес, вона підсохне, і сьогодні теж відьму треба мені закінчити обов'язково. Ну, в кожного своє хобі, що я можу тут сказати. Арчі миє вікна. Арчі, в тебе все добре? Арчі під колір нашого міста. Вже пожовтіли дерева. Краса. Ну що, я зробила натяжку на картони. Подивіться, як круто виглядає тепер. Мені дуже подобається. Не люблю натягувати свої вишивки на картон, але іноді це потрібно робити. Тож сьогодні я теж знову це зробила. І щодо новинок від Фрузелок. В мене ось є таких три набори. Це новинки. Ось такий гарбуз неймовірний. Крутий, зелений. Ось такі гарбузики. Тут дуже класні кольори ниток. Трошки видно. Такі припилено рожево-бузкові. Дуже мені подобаються кольори. І ось є такий ворон. Це серія Halloween. Дуже класний ворон. Там є бісер. І я думала, що ж мені сьогодні розпочати вишивати. І буду, мабуть, вишивати ворона, щоб була така композиція з цим дизайном. Ну, якщо встигну, то, звісно ж, вишию всі гарбузи. Вони невеличкі, і мені цікаво ж спробувати їх вишивати. Ось видно, бленди є. Невеличка зовсім тут буде форма за розміром. Але дуже-дуже гарні, мені подобається. Але я розпочну з ворона. Хочу повишивати темними нитками, ніколи такого нічого подібного не вишивала. І мені цікаво, який там є бісерок. Тож розпочну. Вже сьогодні, вже темніє, не буду вже сьогодні робити включення. Завтра середа. І вже завтра я вам покажу, що ж я навишивала ввечері у вівторок. І які просування. Можливо, нічого не розпочну. Побачу. Це ми побачимо вже завтра в середу. А поки мені подобається знімати щодня, а ще й більше подобається вишивати щодня. І що в мене є нарешті такий великий вишивальний фініш. Сьогодні вже середа, і в нас з самого ранку ліє дощ. Ось видно навіть на відео. Така погода, нічого не видно в квартирі. І я хотіла вам показати свою роботу. Але на комоді хазяїн Арчібальд. Арчі, давай.
Дівчат, хочу вам показати свою роботу. Бачите, я вже натягнула її на картон. Не пам'ятаю, вчора я це розповідала чи ні. Ось зараз увімкну гірлянду. І що у мене тут ще трапилося вчора? Вчора я завершила цю відьмочку. Ось вона, красуня. Але я загубила підставку. Не знаю, не можу знайти. Я цю відьмочку брала з собою в подорож. Арчі! Тож, я цю відьмочку брала в подорож і не можу знайти підставку десь або в сумці, або взагалі я її загубила, тому я взяла підставочку від місіс Клаус. Знайшла вчора цю пані, підставка підійшла, тому відьма тут в мене тепер стоїть біля цієї композиції. Так, а місіс Клаус очікує на свого Санту. Тож, це буде майбутній старт, можливо, на цьому тижні, а можливо, вже на наступному. Бо після цих осінніх хвостиків, які я всім позавершувала, який був в мене план, так і відбулося це, я дуже щаслива. Тому хвостики всі осінні в мене завершилися і розпочинається зимово-новорічний настрій. Тож, вже офіційно я закінчую цей осінній сезон в вишивці і розпочинаю новорічний. Але хто дуже спостережливий і побачив тут цього ворона, який причаївся в кущах вереску, подивіться, який в мене красень. Вчора ввечері я розпочала його вишивати, це новинка від Фрузолок, і сьогодні вже завершила. Мені тут дуже сильно подобається бісер. Він тут неймовірно переливається, класно виглядає. Є фіолетовий, сірий і чорний. Просто було вишивати цього ворона, вишивала по паперовій схемі. Все швиденько вишила і тепер у мене такий гарнющий птах, гарнющий. Розмір, бачите, такий немаленький. Але класно теж виглядає тут у мене в кущах. У мене тут висох вереск, я його хотіла пересадити на дачі на клумбу, але забула про нього, не поливала, тому він зараз сухий, але дуже гарно виглядає в цій осінній композиції. І за планом в мене має бути сьогодні ще один фініш. Ви всі цей процес знаєте і бачили, але зараз покажу, як його сьогодні просунуло гарно. Ось цей наш з Арчібальдом дизайн. Сьогодні я ось тут в кутку вишила мережевну серветку. Мені залишилося вишити ще ножнички. І тут я помітила, що голочку ще не вишила. І це буде останній осінній фініш. Я настільки задоволена собою, дівчат. Це просто прекрасний тиждень, тиждень канікул. Тому я дуже багато встигла вишити. В'язання на цьому тижні поки що не було, але сьогодні тільки середа, ще четвер і п'ятниця, все може бути. Але те, що я не вишивала на цьому тижні, просто щаслива, що нарешті в моєму житті багато вишивання. А ще й попереду таке натхненне буде натхненний такий сезон зимово-новорічний. Я вже стільки собі запланувала, нічого не діставала навмисно, бо якщо я складу якусь кубку схем чи наборів, то ця кубка назад і повернеться в комод. Це вже було, тому я так думаю. Так, сьогодні хочу розпочати це. Дістану, розпочну, завершу або відкладу і так далі. Такий буде в мене настрій щодо рукоділля взимку. Так, такий є собі план. Побудувала, а там побачимо. Тож, сьогодні завершую цей процес. І вже коли буде фініш, у наступному включенні вже вам все обов'язково покажу. Не знаю, чи сьогодні це буде, бо тільки 3 година дня, а вже дуже так темно знімати. Тож, можливо, вже завтра зранку. Ну, побачимо, як буде настрій. І як я швиденько вишию ті ножнички і голочку.
Сьогодні вже четвер, вчора йшов цілий день дощ, а сьогодні дуже сонячно. І в мене сонячний настрій, тому що я завершила ось цей неймовірний дизайн Vitella Artis. Вчора був фініш, сьогодні фотосесія. Арчібальд спостерігав за кожним хрестиком та зараз дивиться вже на завершену картинку. Така у нас осінь за вікном, пожовкле листя, а сонце ще підсвітлює цей гарний колір. Тож сьогодні я маю вже завершувати зйомку цього відео, тому що завтра буду весь день в дорозі. І мені потрібно сьогодні змонтувати відео, щоб завтра ви вже змогли його розпочинати дивитися. І що ще хочу сказати щодо цього дизайну. Процес був неймовірно легкий, неймовірно такий заворожуючий, тому що тут є і бісер, і такі намистини скляні. Дуже це все так переливається красиво, якраз зараз на сонечку видно. І надзвичайно приємні кольори. Тут ниточки ручного фарбування. І дуже, мені так здається, вдалий підбір відтінків. Подобається неймовірно відтінок зеленого, який є на гудзику. І оцей помаранчево-рудий колір. Дуже гарненький. Арчику теж подобається. Ця модель моя. Я задоволена роботою і задоволена тим часом, який я провела з рукоділлям на цьому тижні. Дійсно, рукоділля, особливо вишивки, було багато. І я сподіваюся, що так і буде, і надалі. Поки світить сонечко, хочу показати, який гарний тут бісер на цьому вороні. Теж переливається. Красиві відтінки, дуже по-осінньому. І ще вчора я вже вирішила, якщо вже в мене так багато фінішей, треба себе нагородити якимось красивим стартом. А так як в мене вже різдвяний настрій в плані вишивки, тож я згадала, що в мене є такий неймовірний 3D-будиночок, ну, буде. Ще його немає, в мене є схема, я купила у дизайнера. Посилання на цього дизайнера обов'язково залишу під відео. І теж, мабуть, зараз я покажу фото будиночку, якщо знайду в Instagram. Бо мені здається, що там тільки такий детально був будиночок представлений. Якщо ні, то вже побачите, який мій буде. Я розпочала його вчора вишивати. Тут 1500 хрестиків вже вишито. І я взяла, ну, звісно ж, пластикову канву, це доріз, 14-й каунт. І я щось підзабула, що вона ось така, бачите, гнучка дуже. Дуже гнучка, еластична. І будиночок не маленький, ось він. Бачите, який. Тут тільки 1500 вишито. І дуже незручно вишивати, бо була б маленька деталька, нічого страшного, що гнучкий. А велика, ось вона як виглядає. Тож я пішла в Інстаграм за порадою, і дівчата пропонують потім наклеїти або жорсткий якийсь фетр, або картон, і зібрати будиночок, і все наче буде добре. Я, якщо чесно, думала, що, можливо, це у мене така канва гнучка, а є якась більш жорсткіша. Ну, написали, що вона вся така. Написали, що коричнева ще трошки така більш тверда, але все одно гнучка теж. Я вже не хотіла замовляти окремо коричневого кольору канву, тому що в мене тут є три аркуші пластикової, вже там, не знаю, років 7 точно лежить. Тож якраз прийшов час її використати. А то ще, якщо докуповувати ще якусь, то це все буде накопичуватися і лежати. Я не хочу того. Класно виходить, класні тут кольори, вже такі різдвяні, нагадують мені різдвяний імбирний пряник, подивіться, кольори коричневого, такі червоно-бордові і зелені, різдвяні та святкові. Я неймовірно в такому шаленому
натхненні від того, що попереду буде багато зимових робіт. Ну, сподіваюся, що їх буде багато, але я на це налаштована. Обожнюю цю тему, тож розпочато. Я розпочинаю цей неймовірно казковий сезон. І після того, вже як я вишию цей будиночок, я дуже сподіваюся, що, ну, думаю, на наступному тижні, якщо не відволікатися, наприклад, на шкарпетки, про які вже я почала думати, то, думаю, на наступному тижні можна і фініш зробити. У мене ще є ось такий містер Санта-Клаус. Місіс Санту я вишила в минулому році. Тепер потрібно обов'язково ще вишити Санту. І я вже думаю, ви зрозуміли, яка в мене ідея, який задум, що цей будиночок будується для них. Ось ця класна парочка. Це мої улюблені персонажі Нового року. Тож буде вже така різдвяна краса. Для мене це все неймовірне. Просто неймовірне, якесь казкове, яскраве. Те, що потрібно зараз. Особливо мені, ну, я й думаю, і вам теж. Тож, дівчатка, на цьому, мабуть, все. Я щаслива, повторюся, що я стільки багато вишивала на цьому тижні. Можливо, це через те, що діти були на канікулах, і я змогла нарешті засісти зі своїм улюбленим хобі стільки, скільки я хочу, і до ночі, і цілий день я відривалася. В'язання не було, і, можливо, завтра в дорогу я візьму з собою нитки та спиці і розпочну нову пару шкарпеток, але то не точно, буду знати ввечері, подивлюсь на свій настрій. Тож, дівчатка, все, бажаю вам натхнення. Сподіваюся, всі мої роботи вам сподобалися. Буду чекати на вас в коментарях. Тож, до нових зустрічей в нових відео.